Вітаю! Ви глядите штотижневий випуск новин полка Каліновського. На минулому тижні вояри батальйону «Волод» приймали уділ у контрнаступальних діяннях на Бахмутському напрямку і поспіхово провели шераг штурмових операцій. Так само надавали підтримку суміжним підрозділенням у контактних боях. Сумісно з 3-й особної штурмової бригади кулеметники батальйону «Волод» узяли полонних. Некалькі воярів отримали поранення. Какой часть и какой род войск? 57-я бригада пехота. Второй? 57-я бригада. Звание, посада? Еще раз. Звание какое и должность? Рядовой стрелок. Понятно. Мобилизованные? Так точно. Хорошо. Пацаны, делайте все, что вам говорят, останетесь живы, попадете в плен, будут общаться до Я свадьбы. тебя понял. Полкове підрозділення БПЛА ім'я Микити Кривцова на минулому тижні виконувало вивідку позицій ворога на довіреному накерунку фронта. Частка ВРУ знаходилася на курсах повищення кваліфікації. ВР батальйону «Літвін» вели активну оборону і підтримували огнем штурмові діяння 3-ї штурмової бригади. По підтвердженим даним, за минулий тиждень ВРами батальйону були виведені з ладу 5 бліндажей ворога і не менш 20 одинок живої сили окупанта. Некалькі ВРУ отримали поранення. Медрота полка працягвала актыўную працу, эвакуявала параненых. Таксама вядзецца праца з сумежнымі падраздзяленнямі. Пра ўсе аперацыі і жыццё падраздзяленняў полка вы можете даведацца з нашых сацыяльных сетак, спасылкі на якія вы можете ўбачыць на экране і на сайце полка. Дзякуй за ўвагу. Жыве Беларусь! Слава Украіне!